Не, я манал такой идти. Нет. Ты смотри. Уже обосрался. Я не пойду, он сломанный. Папа, не, я боюсь. В мои планы не входит купаться. Папа, он сильно шатается. Мне страшно. Юху! Секунды! А что он сломанный? Люди ходят по нему. Я не хочу упасть. Если папа своим весом проходит, у папы вес, вот тут доски гуляют. Поэтому надо сперва проверить ногами двумя остальными, на которые я становлюсь, на те и становлюсь. Желательно становиться на две доски. Папа, не, я боюсь. Я не боюсь. Я боюсь. Какой-то старый сильно. Он старый сильно. Там речка. И что? О, ага. На Вінниччині ми знайшли підвісний міст і вирішили пройтися по ньому. Но перед тим, як пройтись по ньому, треба впевнитися у безпечності. Ні, він шатається. Ну, він же підвісний. Та його надійності. Я вирішив зробити це особисто. Мої плани не входять купатися. Деякі дошки виглядали дуже стрьомно, особливо на самому початку. Цей підвісний міст з'єднує два села і відноситься до села Мала Бушина Вінницької області. Довжина його сягає більше 100 метрів. Він дуже величезний. В свою чергу, не дуже на великій висоті. Не страшно. У порівнянні з мостом, який ми зовсім недавно відвідували, коли були на водоспаді Гук, рядом з самим водоспадом, то, можна сказати, він низенький. Папа, він сильно шатається. Ой. Это я. Не иди, мама, не иди. Діадор почав хвилюватися за маму. А я, коли дійшов до третього моста, зрозумів, що можна продовжувати рух. Болото. Під ноги смотри, а не по сторонам. Чесно кажучи, відкривається дуже красивий, яскравий вид на річку Південний Буг, а також на всю цю рослинність, що його оточує. Геніально. Ще, може, на середину зайдемо? Навколо дуже багато рибалок. Ой, мама! Як на березі, так і на човнах. Старих міняти треба. У меня тут тем более сетки нет. Ну, хотите, пойдем дальше, хотите, нет. Нет. Але все одно ми так і не могли наважитися піти далі до тих самих пір, поки не зустріли місцевих, які просто не ходять, а бігають по цьому підвісному мосту. Мені страшно. Так, я понял, так ти уходиш, уходи там вначале самих плохих досок. Ну, здесь хороші. Страшно тебе, ну провались, страшно. Двумя руками идешь, держись. Может, не пойдешь, ма? Не пляши там на гнилых досках, провалишься, сейчас будешь ныть. Красиво так? Красиво. Насправді, ще раз повторюсь, ну дуже мальовничий вигляд відкривається з цього моста. Є місце не тільки для рибалки, а також для активного відпочинку. Можна приготувати, пожарити шашлички там і ще щось.
Сколько далі буде? Ще буде. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки або дизлайки, пишіть, будь ласка, коментарі. Як ви вважаєте, пройшлись би ви по цьому підвісному мосту чи ні, наважилися б? Насправді, я вже казав, що нам було важко одразу піти, так як ми були ще не впевнені до кінця, що його можна до кінця пройти. Міст знаходиться неподалік від села Печера, яке дуже неймовірно красиве, а саме відкривається дуже надзвичайно яскравий вид на Бузькі пороги. Зовсім неподалеку, в декількох кілометрах, розполагається старинна мельниця, яка приналежала до сім'ї Потоцьких. Називається мельниця Потоцьких. Подальшому ми обов'язково виложимо відео, як ми відвідували мельницю Потоцьких. Нам дуже сподобалося там. І не забувайте, будь ласка, писати коментарі, вподобайку, обов'язково, або дизлайк. Не забувайте підписатися на наш канал. Ми створюємо український контент про наші подорожі та відпочинок. Особисто ділимося з вами нашими враженнями та відчуттями. Наша мама відважилася і нарешті вирішила піти пройти через весь міст. Так як перед цим пройшли по цьому мосту місцеві жителі. Ви також можете не тільки підтримати наш канал вподобайками та підписками, а ще пройти в описі по ссылці та задонатити на наші подорожі. Ви бачите, як красиво? Це просто неймовірно. Це потрібно бачити особисто. Камера цього не передасть. Місток потребує ремонту та оновлення. Але все ж придатний для того, щоб перетнути цю річку Південний Буг. Ви тільки подивіться, яка краса. Попереду відкривається зелений тунель. Отак живеш у місті. Звик вже їздити на автомобілі або на громадському транспорті. Все, можна сказати, в пішій доступності, знаходиться поруч або можна дібратися в будь-яку точку. Не всі, на жаль, розуміють, що деяким дітям та дорослим приходиться витрачати багато часу для того, щоб дістатися до звичайного магазину. Кріплення та конструкція підвісного моста відкривається перед вами. Наша мама побачила ягоди і вирішила скуштувати їх. З дерева завжди смачніше, ніж з ринку або магазину. Ви тільки подивіться, який міст цей довгий. Я таких мостів ще не бачив. Ось пройшовшись в одну сторону, одразу відчуваєш впевненість і готовий вже майже бігти.
Можна вже не триматися за труси, які натягнуті, а насолоджуватися всім цим видом, який відкривається перед твоїми очима. Ну все, наша мама отримала неймовірне задоволення, вже йде під впливом всіх вражень, які були отримані під час переходу цього моста. Але ми вдвох з Діадором так і не наважилися пройти цей міст з однієї сторони в іншу. Ау! Не всрався там, ні? Ти так ідеш, мене аж страшно. Іди, проходи в сон. Якщо у вас буде час і ви хочете отримати враження, приїжджайте та відвідайте цей міст. До нових зустрічей і не забудьте підписатися на наш канал. We'll be right back.